Вітаю, Одещина. Вночі ворог наніс ракетний удар по Одеському району. На щастя, жертв та постраждалих немає. Вчора зенітно-ракетним підрозділом нашого повітряного командування в небі над Херсонщиною був збитий ворожий винищувач Су-35. Як завжди, наші зенітники показали свій професіоналізм на полі бою і бажаю їм, щоб кожен російський літак був збитий. Разом до перемоги! Слава Україні!